Біржа благодійності «Добродій» запрошує на нову барахолку, цього разу квіткову. Збиратимуть гроші на стоматологічний апарат для 120 вихованців Верхньодніпровського будинку-інтернату номер 1. Обладнанню, яке встановлено там зараз, майже 40 років. Користуватися ним вже немає можливості. Райський сад складається із майже 4000 експонатів. Рослини надали голландські квітникарі. Тут і орхідеї, сукуленти, плющі, пальми, лілеї, каланхоє і інші. І є навіть невеликий ананас. Керівниця біржі благодійності Дар'я Шевченко каже, вартість рослин буде менша, ніж в магазинах. Барахолка відбудеться 26 листопада у неділю за адресою вулиця Троїцька, 2. Когда этот цветок будет напоминанием о том, что ты внес свой вклад в то, чтобы чья-то жизнь стала лучше, мне кажется, это очень важно. Потому что для этих детей, которые подопечные интерната, 120 особенных мальчиков, которые там живут, стоматологическая установка 79-го года. Ну, то есть этих мальчиков нет возможности абсолютно вывозить к стоматологу. То есть это должно быть на месте. Противосудорожные, понятно, это очень тоже нужно. Их не хватает, подгузников не хватает. Ну, это все в острой необходимости. И если человек будет смотреть на этот цветок и вспоминать, что да, вот, я когда-то сделал доброе дело, мне кажется, что это очень здорово, это очень хорошая идея.